Прибула гуманітарна допомога з Королівства Іспанії, яка сьогодні склала 15 транспортних засобів, з яких 10 будуть передані підрозділами органам Державної прикордонної служби України, а 5 іншим військовим формуванням, ну, в частності Збройні сили, Служби безпеки тощо. Також прибуло десь біля 2 тонн гуманітарної допомоги, а саме медичних препаратів. Це вже четверта акція, яку проводить Королівство Іспанії в якості допомоги нам в Державній прикордонній службі. Значить, окрім того, завтра ті ж представники Королівства Іспанії забирають на подальше лікування і реабілітацію 8 наших поранених хлопців. Минулого разу вже забрали 16, зараз ще 8, то буде вже в загальній кількості 24 наших поранених хлопців, яких вони пролікують, нададуть необхідну допомогу. Окрім того, в минулі рази було надано також допомога від Королівства Іспанії біля 30 транспортних засобів, з яких 24 було для Державної прикордонної служби. Miranda va, se pone. Voy para la. ¡Bravo, Ucrania! ¡Bravo!